Ну що, вітаю, друзі. Вітаю вас. Перший день травня. Ну, поговоримо про важливі речі. Не про ті, які б хотілося, що перемога, що здобули, що президент поговорив з суспільством. Ні. І говорити ми будемо сьогодні з політологом, політтехнологом, викладачем, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобаренком. Віктор, вітаю. Доброго здоров'я. Як казали в давнину, мір труд май. Ого, ти навіть таке пам'ятаєш, це суперово. Дивись, що я хочу сказати. Третю добу Україна обговорює нову частину плівок Міндіча. І те, хто ж такий Вова, чий будинок будується в династії. Але Зеленський та Офіс президента мовчать і відмовляються коментувати. Кожне повідомлення, яке з'являється на сторінці Володимира Олександровича, під ним величезна купа коментарів. Хто такий Вова? Дайте коментар по Міндічу, дайте коментар по династії, дайте... Але мовчать і не відповідають. Скажи, будь ласка, чи допоможе владі це мовчання? Який розвиток ситуації можливий? І головне питання. Пане Бобаренко, чи є у вас припущення? Хто ж такий Вова? Ну, дійсно, це ж таємниця. У мене є сміливе припущення. Журналісти, от, зокрема Михайло Ткач, не можуть прямо називати, або я був вчора, наприклад, на Прямому, був там на П'ятому, і вони, журналісти не можуть називати ці імена, тому що вони закриті так званими там журналістськими стандартами, да? Де там треба ж тільки баланс думок, треба там тільки припущення, щоб, в тому числі, щоб і не судилися з ними. Кажуть, що і, зо мною же ж теж судилися Портніковський, і там я був у Суспільному, Наталія Мосійчук там на мене нападала, що я колись там неправильно її назвав. Тому треба сказати, що прийнято журналістам говорити там слово «припущення». От. Я не являюсь журналістом і ніколи, я колись починав як журналіст, але я публіцист. Чому? Тому що журналіст виконує журналістське, якісь редакційні завдання, да? А я от чисто публіцист. Публіцист від журналіста відрізняється тим, що я художник, я так бачу. І можу припускати, що завгодно. Це мої оціночні судження. То за моїми оціночними судженнями неназвані друзі Міндіча і Чернишова Андрій і Вова є Володимиром Олександровичем Зеленським і Андрієм Борисовичем Єрмаком. Ой, кошмар! І всі ж там, як так же ж так, блін. А ми ж не догадувались, да? Це як в старому древнім теж совєтському анекдоті, коли мужик їде у відрядження і щось в чомусь підозрює дружину і сина підучує. Ти ж там подивишся, там, що мама робить, поки я десь у відрядженні. Вертається, що, синок, так що, каже, приходив дядя Коля, і що? І вони пішли в мамину кімнату, і що? А потім вони на замочну скважину повісили мамині труси, і я далі нічого не бачив. От гадська ж, невизначеність, що ж там відбувалося? І оце ми, як в тому анекдоті, всі ж догадуються, що там, а вони трусами прикрились і кажуть, так це не Вова, бо Бранівницький викинув тиждень назад порцію ж там, цих, я вважаю, що це провокація була плівок, тільки там від збоку, там, от щось таке. От, і звинуватив, що це Марія Берлінська. А тепер виявляється, що не та Маша. Але найцікавіше, що вибач, навіть не він звинуватив. Я дивився теж ці роздруківки, і, до речі, Міша Ткач теж це каже. Там написано Марія Берлінська. А це написали детективи НАБУ. І оце найцікавіше в цій історії. Тож вони теж могли помилитися. Вони, коли розшифровували ці переговори, вони на свій власний розсуд це писали. Чому вони написали Марія Берлінська, невідомо, але ситуація саме така. І я вибачаюся, я хочу тобі що сказати. У мене є скрін, я вважаю, це одне з найцікавіших, що може тільки бути
в цій історії, це скрін з внутрішнього чату офіційного між журналістами і Офісом президента. Це чат прес-центр Офісу президента України. І тут вони просять у Офіса, будь ласка, прокоментуйте, чи заокремо може ОП щось сказати з приводу того, що на записах йдеться про будинок Вови, будинок Андрія в кооперативі «Династія» в Козині поруч з будинками Міндіча і Чернишова. Може нарешті спростувати чи підтвердити, що на цих записах йдеться про президента, про Андрія Єрмака і про будинок, який призначався їм. Має чи не має президент до цього відношення? І ну, далі знав про президента про будівництво. Відповідь Літвіна: не коментуємо. Ну, дивись, якщо це брехня, якщо це ганебна, зухвала брехня, і хтось хоче очернити нашого президента, який разом з Міндічем і Єрмаком, з Чернишовим і іншою цією камаріллю тільки і живе в ім'я України, бутерброд не лізе в рот, думають лише про народ. Якщо це так, а чому не сказати просто? Це брехня, це неправда, це не відповідає дійсності. І ті плівки, які підтвердить документально. І записи у НАБУ, це теж неправда. Але кажуть, не коментуємо. Хіба це... Володимир Олександрович може ж там дати доручення, сказати, знайдіть же ж дійсних власників, це не я, знайдіть дійсних власників і докажіть, що це там типа якийсь цей. Але що відбувається станом на зараз? Що Броневицький вкинули, ну так або інакше було вкинута тема, а потім виявилось, що Маша не наша, Маша не та, а значить, раз Маша не та, може і Вова не той. І тому Бабиренко якийсь своїм сміливим припущенням, що це Володимир Олександрович. Але ж я ж тоді кажу, так хай Володимир Олександрович, у нього ж маса повноважень, СБУ під рукою. Цілий департамент, зніми зараз і кинь, знайдіть тих справжніх 4 власників. От, щоб підтверджено, задокументовано було, що є якийсь студент Вова чи бомж Андрій. Ну, може же ж бути, от по сусідству з Міндічем будувався теж Вова і Андрій, будувались. Ну, один із них бомж з вокзала, один студент, наприклад. Ну, і Володимир Олександрович скаже, ну, бачите, у Міндіча там зовсім другі там сусіди, не я. Не я. Тобто Міндіч, да, ну, подлець, нехороший чоловік. Чернишов посадим, ну Вова і Андрій, це не я з Андрієм. Да. Но мовчать, не коментуємо. І це, ну, там стає очевидним для всіх, що, а що ж таке? От, і з цього приводу я б ще хотів одну річ сказати. Там, зокрема, піднімається нова тема, що, ну, от бачите, боротьба, ви боретесь з корупціонерами, а треба боротися з корупцією. Зокрема, там і поважаємий мною дуже Ігор Семиволос так говорить, да? Що стоп, що не підмінюйте ці два поняття, і я з ним десь погоджуюсь. Але це там як дорікання, що Міша, не тим займаєтесь. Так ні, а от я тут хочу заперечити, що боротьба з корупціонерами, да, ми можемо займатися або з наслідками, або з причинами. Да? Причинами, по ідеї, займається НАЗК, воно створено для того, щоб профілактика була корупції. Да? Там, типа, кадрова політика, профілактика корупції. Призначайте ж гадство не друзей Міндіча, а порядних людей, у яких є класний бекграунд. Так от, журналіст не може вплинути на призначення з Офісу президента. Якщо повністю корумпована структура, да, ми розуміємо, що треба боротися з причинами. Ну, зараз з причинами через створення законів. І я би пропонував там кілька от речей от зараз для боротьби, щоб ми боролись з корупцією, а не з корупціонерами, тому що це дійсно різні речі. Щоб не вийшло, що там, типа, що ми з Березою хайпуємо, щоб якийсь політичний, можливо, капітал набрати там чи ще що ми показуємо сміливо там, що це Володимир Олександрович, дивіться, журналісти бояться сказати, а Бабиренко ні, він храбрий, він не на фронті, ну тут в тилу, там, типа, ну можуть же ж таке сказати? Да, звісно. От, але
Давайте ж, люби Боже правду, і ми боремося зараз з наслідками, ми викриваємо корупціонерів, але щоб боротися з корупцією, повинні бути якісь повноваження. І що ми можемо? Ми можемо тільки запропонувати проєкт рішення. Ну, наприклад, провести ще раз люстрацію, в мусорки посажати чи не сажати в мусорки, да? Ужесточить законодавство там до пожиттєвих, а то Українська Правда випустила, тільки 24% всіх корупційних справ закінчуються реальними сроками. А що ж так? А чого не 99? От давайте зробимо так, щоб було 99. Тоді, можливо, от буде боротьба з корупцією, да? Тому що якщо у вас є досвід, ви хочете вкрасти в державі, але ви знаєте, що 99% випадків закінчується, що ви не відпетляєте, ну тоді от уже ж інше ж відношення, тоді ж подумаєш, почухаєш голову, а може не треба красти, да? А може не так нагло треба красти хоча б. От, це перше. А друге, от в боротьбі корупції, ну що ми вибираємо? Ми боремося з корупцією чи з корумпантами? Я в тому числі з корумпантами. Але ми можемо же ж запропонувати отаке сміливе рішення, підглянув його у Демсокири. Але повністю з ним погоджуюсь. А, наприклад, а давайте націоналізуємо Firepoint. Приймемо рішення і націоналізуємо, і все, і так Володимир Олександрович скаже, моєї доляхи там нема, навіть не думайте. Тому що все тепер в мозолістих руках українського народу. А я з тобою посперечаюсь сьогодні перший раз, але посперечаюся від душі. По-перше, я погоджуюсь, боротися треба і з корупцією, і з корупціонерами. Поясню чому. Коли ми боремося зі злочинністю, ми ж не кажемо, що поки боремося зі злочинністю, от ті, хто краде гаманці в автобусах або в трамваях, чіпати не треба. Ну що значить не треба? А що ми будемо спостерігати? Або поки ми займаємося профілактикою і всім іншим, то людей, які розповсюджують наркотики, ми не повинні затримувати і карати? Повинні. І це треба розуміти. Тому боротися треба і з першим явищем, і з наслідками. Але при цьому є велике але. Коли кажуть про націоналізацію, я скажу тобі зразу, я проти, поясню чому. Тому що держава дійсно хреновий управлінець. Вкрай хреновий. І коли, от я тобі як далі, а хто буде націоналізовувати? Ті, хто приватизували країну? Міндіч, Зеленський, Єрмак і компанія самі у себе. Так вони собі ще й гроші на цьому намутять. Я про це кажу. Що треба зробити дійсно? Конфіскувати, згідно рішення суду, долі того ж самого Міндіча, всіх українських партнерів Міндіча, ті, хто брехав, що це не компанія Міндіча, всі інші. І, по-перше, через санкції, тому що якщо ця компанія має відношення до Міндіча, на неї накладаються теж санкції, як на компанії, які володіє, хоч і ізраїльтянин, але Міндіч. Бо президент дуже вчасно призупинив його українське громадянство. Щоб його, по-перше, не видало Україні Ізраїль, бо кого він буде видавати? Громадянина Ізраїля чи громадянина України? Громадянина України призупинено, а громадянина Ізраїля не видадуть. Президент геніально це зробив. З точки зору, щоб нікого не видали. Але тут ще один момент. Санкції на Firepoint, і він не може постачати зброю. Тому вилучається, створюється наглядова рада, далі залучаються інвестори, які хочуть купити, я думаю, знайдуться. І тут геть інша історія. Але тут головне, щоб не вийшло так, що взяли з одного карману і переклали в інший. Оце важливо. Тому тут історія з конфіскацією, націоналізацією, зі всім іншим, тут дуже ризикова історія. Ну і окрім того, я тобі відверто кажу, якщо відбудеться така націоналізація, то це буде сприйматися пофіг на справедливість, на законність багатьма на Заході, як дуже поганий для інвестицій. Типа приватну власність, там священна. Так, вони цього бояться, вони дуже цього бояться. Тому тут я проти. Але те, що це треба в них дійсно, згідно рішенням суду, тільки згідно рішенням вилучати, це 100%. Ну і головне, дуже ж хочеться побачити, а де ж рішення і по Умєрову, по Пишному, по всім іншим, бо вони на плівках є. І кожен з них розповідає, я не я, корова не моя. І мені це нагадує відомий фільм «Місце зустрічі змінити неможливо», пам'ятаєш? Кофельок, какой такой кофельок?
Не брав я ніякого кошелька. От злочинець завжди буде відповідати ні. Тому ми зараз про це і поговоримо. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, я дякую вам, що ви сьогодні активні. Я дякую, що ви залучаєтесь до коментарів, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки. Сподіваюсь, ви вже поставили вподобайки? Ну, спочатку ефіру. Щоб підтримати канал, щоб YouTube побачив, що цей канал вам цікавий, що це відео вам цікаво, показав його ще більшій кількості людей. Тому, якщо ні, поставте зараз вподобайку. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь. Я бачу вже Свеса Сумщина, Куренівка, Дворічна Житомир, Київ, Запоріжжя, Полтава, Харківська область, Херсон, Рівне вітає, Одеса, Рівненщина знову, Кам'янське, Тернопіль, Київ, Львів, Варшава, Дубна, Одеса, Мар'їнка вітає, Бровари вітають, Нова Одеса вітає, Київ вітає, Луцьк, Чорноморськ, Цюріх, Вінниця, Полтава. Так, по-перше, де центр всесвіту Троєщина? Я щось не зрозумів. Троє, ми що, спимо? Ми не спимо, ми вже тут. Давай. Це перше. Друге, Львів, Москва вітає. Ну, неочікувано, але наша агентура є і там. Наша агентура є і там. А також, якщо будуть слухати розумні речі, може там щось запуститься і в Росії. Нарешті, розумне. Тому пишіть звідки. Чернігів долучається. Вітання з Троєщини, вітання Черкас. Троє в чаті, все нормально. Тому зараз приєднуйтесь, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, звідки ви дивитесь, місто, селище, країну, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Ми, як бачите, і перекличку робимо, і завжди проводимо аналіз глядачів. А тепер найцікавіше. Transparency International, одна з найвідоміших міжнародних громадських організацій, вимагає від Зеленського негайно усунути всіх причетних до справи Міндіча від влади. Усунути. Скажи мені, будь ласка, хочу, щоб ти мені пояснив. Це вони вимагають відсторонення всіх, кого згадують на плівках? Тож Вову теж? А Вова, що на плівках, та той Вова, що президент. Це ж один той самий Вова, чи різні все ж таки? Бо може то поганий Вова президент, а у нас хороший Вова президент. Чи це мова про імпічмент? І наступному тижні ми повинні побачити щось в Верховній Раді. Чи це лише про секретаря РНБО Рустема Умерова, який одночасно ще й очолює групу по переговорникам, і перша думка, нахрена йому тоді кінець війни, якщо в нього все так, та про інших, хто замазаний цією схемою. І що з нардепами, які теж згадуються там, той же самий Кісєль, інше, чи повинні вони просто складати повноваження після спілкування з Зеленським? Взагалі, скажи мені, будь ласка, от заява Transparency International, які повинні бути наслідки далі? Ну, якби наша влада була такою владою, як в європейських країнах, цього б скандалу було б достатньо для того, щоб впав уряд, написав заяву президент, щоб не дочекатися імпічменту. Та як було з тим же ж Ніксоном, проти нього ж процедуру не примінили, тому що він сказав, я устал, я ухожу. От, будь-який би європейський уряд впав би після такого скандалу, це однозначно. Уряд би пішов в відставку, депутати б написали заяву, але от Кучма писав, Україна не Росія, а Зеленський кричить, що нас треба взяти в Європу. Так от ми не Європа. Ми не Європа, тому що для них політичний скандал дорівнює там вихід з політики. Да? Ви уявляєте там, щоб у нас сказали, у нас колись Тоні Блера, я пам'ятаю, він з жінкою за державний кошт злітали в відпустку, і це був страшенний скандал, уряд ліг повністю. Там, уявляєте, у нас. А у нас Умєров літає там до сім'ї, з понтом, ж на переговори в Мар-а-Лаго, да? Але там же ж по сусідству живе сім'я. Тобто, він під видом відрядження літає провідати сім'ю. Ну і все нормально, це нікого не обурює абсолютно. От, хоча там один би Михайло Ткач там зв'язав би А і Б, що ось Мар-а-Лаго, наче сюди прилетів, а ось його
дачка його сім'ї. Він насправді до сім'ї прилетів. І це вже поклало уряд. Але для нас це така мелоч, там, типу, що там, о чому ви говорите? Там, коли у нас, на цих же ж плівках, там, типу, на Farpoint, там, 300 мільярдів, це при тому, що даже на 44, ну це десь, ну, скільки це в доларах мільярдів? Це 7 мільярдів доларів. Це доларовими мільярдерами стають, навіть якщо 1 мільярд там із 7 вмикнуть через откати, да? А воно десь так і є, десь там 15-20% вони відкатують. От, тобто на одній цій тільки зділки тут у нас мільярд ляпнувся по кільком людям, тобто є у нас з'являються доларові мільярдери, тільки у них от прикол в чому, що, як то кажуть, баблішка є, а показати його не можна. Да? Там, типу, і вони і Чернишова, он там по цим же ж плівкам, вони б радо його і викупили б, да? Там, типу, ну, треба показувати якісь легальні бабки, а легальні бабки показати не можна. Все, сука, під матрасом. Ну, гадство. От, але виходить так, що біда-бідушка українського суспільства, і в цьому винуваті і ми, українські виборці, які це пробачаємо їх там, типа, та хай давайте проголосуємо за цього, він крав менше. Тобто це наша лояльність до корупції і призводить до того, що корупційний скандал не є причиною для відставки уряду, не є причиною для імпічменту, включення процедури імпічменту президента. От, або хай, і вони ще причому нагло, а ми не коментуємо там, типу, а пошли ви нафіг там, типу, ну так, чого б це не коментувати? Тобто це ж причина для відставки? Ні, це не причина для відставки. Як не причина? У всій Європі. Ну, а ми ж поки не в Європі, от будемо в Європі. І тобто по логіці Зеленського, коли ви нас приймете в Європу, ми будемо грати по європейським правилам. Поки ми не в Європі, ми можемо грати по правилам Росії. Мало того, от що я помітив і хочу сказати це на загал, що ментально українська влада, вона ментально не українська, не з українським народом, а ментально російська. Чому? Тому що все побудовано на Росії яким чином? Ви даєте Путіну лояльність, да, там, типа, клянетесь вірності, захищаєте цей його царство, престол, там, боретесь з всякими Навальними, з інакомислієм, там, робите всіх незгодних іноагентами, воюєте, готові там вмерти за Путіна, тобто лояльність демонструєте. А Путін за це вам дає безкарність, там, типа, граб, там, типа, все. Іди там строй, і ми бачимо, які там маєтки у Шойгу, у Медведєва, ну, про самого Путіна мовчим, він же, якби, імператор, там народ, якби, ну, ніхто не проти, у імператора ж должно бути все, але все там з рівня, там, умовно, заммера, там, типа, та з якого? З начальника цеха, там, всі грабять. З рівня майора ФСБ всі грабять. А що? То, що вони лояльні, за це вони безкарні. Так от Зеленський хотів побудувати цю систему у нас. В липні минулого року це рухнуло. Бо вони ж династію, коли будували, вони ж думали, що це ж все, якось вони ж отмажуться, якось ж передадуть це дітям, якось легалізують. Ну вони просто зараз строїмо, а потім настроїться якось, ми дожмемо всіх, там позакручуємо гайки, на бусап викинемо на смітник, ну все ж нормально буде. І буде у нас так, як править будемо, як на Росії. Тобто система лояльність в обмін на безкарність. І це була основним мотиватором для самих же слуг народу. Ти правильно нажимаєш кнопки, ти правильно получаєш конверт. От, тобі можна десь там, якщо ти депутат-мажоритарщик там Сумської області, можна свиснути, вкрасти на відновленні, на фортифікаціях. А чого? Можна. Чого? То, що ти лояльний, а значить ми тобі гарантуємо безкарність. І у них не срослось. Не вийшло то, що вийшли студенти на картковий майдан, от, картонний майдан, да, там, типа, все, відстояли НАБУ, САП, ВАКС, і тепер вони працюють, і тепер ми бачимо підозра за підозрою, і там все понеслась. І виходить так, що Зеленський хотів, як в Росії, а не вийшло, як на той Росіївській. От, і це ми мусимо відмітити і поставити знову в заслугу українському народу.
Але ж знову сказати, що вони всі хотіли побудувати тут маленьку Росію, Юго-Западний федеральний округ. Тільки і єдина їхня мотивація не здатися Путіну, щоб грабити Україну самим, а щоб не путінські головорези тут грабили. От в чому проблема наша, як українського народу. А їхня проблема в тому, що український народ не русські. От, не русські. Чому? Тому що вони не дають отак вибудувати систему влади. Безкарність в обмін на лояльність. У нас ні. У нас так не спрацює. І в цьому наша відмінність менталітету українського від російського, і в цьому наша відмінність в любві-нелюбві до влади. Я тепер думаю, що дуже важко буде Володимиру Олександровичу, ну, хоч щось пояснити. Я лежу в лікарні от зараз, на денному стаціонарі, і я вам чесно скажу, що лежу з військовими і ой-ой-ой. Що вони думають і розказують про Володимира Олександровича, от йому раз подумати, вірніше, раз би послухати, от, інкогніто побудь в палаті, от, що про нього думають військові, хворі військові, от, в тому числі, які вийшли з суджі в січні-лютому минулого року. Він би собирав чемодани і з якоїсь відрядження не вернувся, десь в Сирію полетів би і потім забув вернутися. Це точно. Десь так. От так. Ти знаєш, це страшне, перше, ти дуже, це по-перше. А по-друге, я тобі що хочу сказати. Навіть в мене в коментарях військові, справжні військових, які я знаю, пишуть, що вони чекають від Зеленського відповіді. Це говорить тільки про одне, що люди не заспокоюються. Хоча в Офісі Президента впевнені, що там день, два, ну максимум тиждень. І це бурління закінчиться. Воно закінчиться, але осадочок же залишиться. Я кажу, не просто залишиться. Буде переконання те, що у нас мафія захопила країну, приватизувала її під себе. І навіть прозвітувати і визнати ми не можемо. Вони просто на нас кладуть. Значить, цю мафію, ну, треба з нею не рахуватися. А от імпічмент, я вважаю, я розумію, що слуги побояться голосувати, але як мінімум підняти це в Верховній Раді може, щоб привернути увагу нашої влади, яка вже остаточно уху їла. І, до речі, друзі, в мене прохання до вас. Будь ласка, допоможіть, може, давайте ви вгадаєте, може ми з Віктором не праві, може це інший Вова. Вже третю добу ж Зеленський і Офіс Президента мовчать, хто такий Вова і чий будинок будується в династії. Давайте спробуємо вгадати, хто це. Давайте так. А це Вова Зеленський. Або це Вова Порошенка. Або це Вова Кличко, або це Вова Залужний. Напишіть, будь ласка, хто це Вова. До речі, є ще один варіант, гадки не маю. Це дядя Вова з Троєщинського ринку. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, який це Вова. Бо стільки невизначеності, а хочеться все ж таки розібратися в цій темі сьогодні. Але що поки ми всі чекаємо, як ви напишете, дякую, що почали писати, співвласник компанії Firepoint Денис Штілерман назвав публікацію нових плівок Міндіча черговою атакою і опублікував звернення до своєї компанії до НАБУ з проханням підтвердити автентичність плівок. Як ти вважаєш, враховуючи, що це фактично ця інформація, яку читав Михайло Ткач, це те, що є в Вищому антикорупційному суді, це те, що зачитували на доказ своєї правоти представники САП і НАБУ в ВАКСі, це те, що є вже у адвокатів Міндіча, у Галущенка, у всіх інших. Як ти думаєш, чи підтвердять НАБУ і ВАКС автентичність? У разі підтвердження, що буде робити і що буде і у кого вимагати Штілерман? І що чекає на Firepoint дійсно? Ну, тому що якщо НАБУ і САП підтверджують, то наступний крок за державою. Ну, що буде з Firepoint, ми тільки що ж обговорили, тобто варіант націоналізації, я погоджуюсь, гірший варіант, чим варіант вилучення їхніх долей і, ну, якби,
через суд, да, націоналізація долі там Міндіча в тому Фаєрпойнті, да, і це вже буде, ці відсотки будуть належати державі України, плюс там, да, допустить інших інвесторів і, ну, щоб умовно не офіс президента тримав, бо зараз у мене підозра, що Firepoint це якраз її власником є мафіозна структура, і туди заливаються державні гроші для того, щоб отримувати а, і законний прибуток, б, і відкатний прибуток. Да? І ну, то, що законний, вони ж там законом навіть написали, що до 25% можлива ж ця свій зверху, якби наварчих, да? І це, це в усіх країнах законно там. Так от, власне, от що треба робити з Firepoint. А так, якщо НАБУ і САП підтвердять автентичність голосів, я думаю, що вже, якщо це є у адвокатів захисту, якщо це є, я так думаю, що ця ж інформація є і Генпрокурора, вони ж на основі якоїсь ж інформації готували, що там типа звернення до Ізраїлю, що верніть нам Міндіча, да? Значить, і з ними ж поділились, тобто в офісі Генпрокурора ці плівки є, да? От, у адвокатів є. Витік, откуда воно прийшло до Михайла Ткача? Від когось з адвокатів, від когось з прокурорських могло прийти, правильно? Від когось з посольства Ізраїля, де там теж, можливо, ознайомились. Тобто, місць звідки, Міша ж десь це взяв, тобто десь він це отримав. І тепер там вони, типа, докажіть, що ми там, типа, нечесні там люди. Якби не нам з Березою доказувати, я би теж хотів, щоб НАБУ і САП врешті-решт встали і теж зробили заяву, що це ті плівки чи не ті плівки, а то теж води в рота набрали, да? І той влучно сказав депутат Железняк, а то щось, може, каже нам Саша і Семен скажуть про те, то Вова і Андрій, чи не Вова і Андрій, да? Мається на увазі очільників НАБУ і САП. А то раз ми вже ж по іменам, то давайте ж тоді очільників НАБУ САП там говорить, давайте взагалі всіх по іменам, там, Давідка, да, там, типа, Руслаша, так же ж будемо називати, уже ж по аналогії, да. І давайте догадуватися, що потім там, типу, а Давідка заставляв всіх з Руслаші тиснути на кнопки. І там ще Сашко там вписався за них. А там Мар'янка бігала по залу, так Руслашка, і там щось розказував. Давайте так, може, коментувати події, які у нас відбуваються. Раз ми дозволяємо собі говорити всього-навсього Вова і Андрій без прізвищ, то давайте і всі. Давідка, Мар'яшка, Руслашка, там, типу, Сашка. І це буде якесь рішення. Країна-симулятор, країна полурішень. До речі, я дійсно чекаю від НАБУ і САП офіційної заяви по тому, чому досі Умєров не отримав підозру в корупції, а від СБУ чому досі не отримав підозру в Держзраді. До речі, ГАРМО, Громадська антикорупційна рада при Міністерстві оборони, вимагає і від НАБУ, і від СБУ якраз вручення цих підозр, тому що є обґрунтована можливість це вручити. Дивіться, тут взагалі страшна ситуація, то треба розуміти. Бо для когось війна, а для когось мати рідна. І це треба розуміти теж. Але, ти знаєш, є один момент, про який я не можу не сказати. Найцікавіше, що величезна кількість лідерів суспільної думки, поважних волонтерів, людей шоу-бізнесу, відомих військових і блогерів або мовчать та не вимагають від влади відповіді про те, хто такі Вова і Андрій, звільнити Умєрова, всіх інших причетних до цього організованого злочинного групування, або починають виправдовувати. Я вважаю, що найкраще виправдання, яке я тільки бачив, це, мабуть, це еталонне, це вилізування дупи влади вищого гатунку, інакше не скажеш. Це пані Наталя Мосійчук. От вона справді українська. Хто б мог подумати, да. Мені байдуже на ті будинки, якщо вони на корупційні гроші, доведіть і саджайте, і швидше, важливіше інше, фраза на плівках, якщо тобі дадуть гроші нашій країні. От ця історія,
коли та байдуже на ці будуть, неважливо хто це. Найсмішніше, що я читав на одному з телеграм-каналів, які теж офісні, вони пишуть, якщо президент і Єрмак будують будинки, вони вірять в майбутнє України і будуть жити в Україні. Хорошо, да, взагалі шикарно. Це бімба, це бімба. Ми тільки що це обговорили. Тобто вони хотіли побудувати країна їхньої мрії, це країна, як у Путіна. Лояльність на безкарність міняємо. Ну, вже не вийшло, вже не вийде. А так, да, хотіли, да. Так у Путіна на Валдаї теж будівля. Це не значить, що він хоче, щоб Росія стала демократичною країною, де змінюється влада і саджають за корупцію. Це значить, що він хоче бути царем і далі. Це так, для розуміння. Проїдемося по Наталці Мосійчук, тому що це... Це своя улюблениця. Да. От вона багато мені крові попила. І от у неї там, мені байдуже на ці будинки. По-перше, хочеться сказати, Наталя, її рекомендують називати Наташа, тому що Наталя – це українське ім'я все-таки, а вона Наташа. Так от хочу сказати, Наташа, а в офісі хтось каже, Наташа 3 рубля і наша, може, да? Знову ж, ми ж називаємо Наташа, а хто знає, про яку Наташу мова? Так от, якась Наташа, не знаю, невідомо, прізвище ж, на бусап, може, називаємо, може. От, вона каже, мені байдуже на ті будинки. Так не факт, а може це написано, а не байдуже, а може ж все-таки ж там, багато дівчат оцінили б, які будинки 1200 квадратних метрів, подумала, що на 1200 квадратних, куди стиралку, куди ще щось там. Не вірю, що байдуже. Це може для нас байдуже, щоб сказати, раз мені байдуже, нам всім має бути байдуже, мені точно не байдуже, що на бюджетні гроші. І там, хай їх посадять, але через суд. А далі, отут це маніпуляція. Далі, наступна маніпуляція. Тобто, що там, якщо нам дадуть ці гроші, то кінець американцям. І Наташа каже, оце ж істинна правда, то що якщо дадуть кінець американцям, у нас буде балістики більше. Тут Наташа, так це ж маніпуляція. Ці ж гроші можна дати чесній фірмі, кільком чесним фірмам. Вибрати якісь розробки, яка краще запустити в серію. Тобто навіщо це має бути обов'язково Firepoint? І може буде там кінець американцям, що мається на увазі, у нас буде дешевший варіант і більше, то окей. Але хто, сама головна маніпуляція, хто може повірити Міндічу? Чомусь Наташа не вірить, що хай докажуть, що то будинки, хай сажають, я ж не вірю, мені ж байдуже. От я там не вірю. А слова Міндіча, що якщо Міндіч отримає бабло, кінець американцям, вона свято вірить. Наташа, це ж така примітивна маніпуляція, але вона ж емоційна, що дивіться, тут же ж кінець американцям, а тут байдуже. От якщо тобі байдуже, а тут кінець, що ти должен сказати? Та плівать, хай давай їм, хай грабять далі. Головне, щоб же ж кінець американцям, і головне ж нам байдуже, хто там де що строїть. Не має бути українцям байдуже, щось не байдуже було. Наташі було байдуже, коли Хонку строїли, Янукович, і тоді теж було байдуже. Чого? То, що хазяїва її сказали, не бухтеть в ту сторону. От, і тоді було байдуже, але народу України не байдуже. Хонку забули, які, ці. Понятно, що це не Геленджик, звісно, це, але дивись, Віт, давай так, мовчать співаки, лідери суспільної думки, блогери, деякі публічні. От ті, хто, до речі, всі військові, які потрапляють до Наталки Мосійчук, чомусь мовчать. Якось дивний збіг обставин. Навіть не можу зрозуміти, як так співпало. А як таке може бути? Дивна ситуація. До речі, всі військові, які до Наталки не потрапили, вимагають іншого. Назвати, хто такий Вова, і президент повинен відповісти, що сталося. Це елементарно, Ватсон. Тут же все просто. Тобто ті, хто якимсь чином залежні від влади, мовчать.
залежні, чи їм конверти дають, чи вони на посадах наглядових рад в Укрзалізниці отримують 340 тисяч і там скажуть, от бовкни щось, от скажи піди, щось там, повимагай, піди, і твої 340 тисяч злітають. А зараз ти 340 тисяч і маєш там на місяць. Ну все, сиди і не бухті. Або ж це військові, які очікують на подальше кар'єрне зростання, або принаймні, що нинішнє не припиниться, що їх не виганять. В них інша мотивація, да, вони ризикують посадою. От, і виходить, що знову ж частково систему лояльності Зеленському вдалося вибудувати, да? Але частково. Знову ж, лояльність на безкарність, да? Там, типа. От, і лояльність яка? Якщо ви залежите від влади, або від їхнього бабліца, або від їхніх посад, от, ну або там, можливо, ще якась мотивація, може на когось там ОПЗЖ ж теж ж не виступає, то що мотивація інша, посадім. Будете бухтеть, посадим. Тобто ми не сажаємо, це для вас достатня мотивація. Для депутатів-мажоритарників там з груп «Довіра», за Майбах це дуже класна мотивація. Ви не бухтіть, або поїхали десь на охоту, на рибалку, поматюхали президента, приїхали, вклонились і знайте, нажимайте кнопки правильно, як Давідка скаже. І все. От і все. Так що мусимо робити висновок, що частково Зеленському все-таки режим лояльності в обмін на безкарність побудувати вдало, але частково. Тобто вони не достроїли його, як не добудували і династію. А хотіли добудувати і думали, що все, скоро от разом з династією вони вибудують такий фундамент, де буде тільки фасад демократичний, а далі все як в Росії. Ти знаєш, тут в коментарі Москалик затисався. Пише: НАБУ – це ФСБ, НАБУ – це Національне антикорупційне бюро України. Воно бореться з корупцією у владі. Це те, чого в Росії не було, немає і не буде ніколи. А в Україні є. І це давайте не будемо зарікатися, може ж колись і буде, якщо Росія поменшає трошки. І Росії не буде. Це ж, бо корупція... Скажемо, на Московському царстві. Так, це Московське царство буде. Бо корупція для Росії – це одна зі скреп, на якій вони і тримаються, до речі. Друзі, я дякую вам, що ви активні, дякую, що не пасивні, дякую, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки. Ставите вподобайки? Ну, допомагаєте каналу, щоб його більше людей побачило, і щоб більше побачили це відео і зрозуміли, що відбувається. Бо є дійсно люди, які кажуть, ну президент же не сказав, що це він, значить, це не він, бо президент би, він же бо не втік, а зараз він бо застяв. Ну, така ситуація. Тоді бо не втік, зараз бо застяв, бо мовчить, бо не говорить, бо не визнає. Бо переляканий. Так от, пишіть в коментарях, ставте лайки, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь. Ну і головне, не забувайте допомагати ЗСУ. Це надважливо. Тож, сподіваюсь, ви вже поставили вподобайку і написали в коментарях, звідки ви дивитесь і що ви думаєте. Я вам буду вдячний за це, і канал теж. До речі, в описі цього відео є посилання на канал Віктора Боберенка. Скаже, як зав'яже. Заходите в опис, тицяйте, підписуйтесь і буде вам щастя. Знати будете набагато більше. Віктора, скажи, будь ласка, я тобі зараз процитую одного величайшого політичного діяча сучасності по версії Андрія Єрмака і попрошу коментаря. Доручив нашим представникам зв'язатися з командою президента США та з'ясувати деталі російської пропозиції щодо короткострокового перемир'я, заявив Зеленський. Скажи, будь ласка, а це він Умєрову доручив? Ну, щоб зрозуміти. Ну і далі, от в Кремлі хочуть провести парад без ексцесів. Це я розумію. Україна пропонує більш тривале припинення вогню. Це я теж розумію, і зараз ми повинні дотискати цю тему. Але про що реально можуть домовитись, бо Пісков вже заявив, Путін просто оголосить перемир'я і буде вимушені всі з цим погодитись. Ну, а якщо Зеленський оголосить перемир'я сьогодні, Путін погодиться? Ні. То з якого переляку ми повинні погоджувати? Про що дійсно можуть реально домовитись і які варіанти найвірогідніші? Тим більше, що, скажімо так, для Путіна надважливо все ж таки, щоб Туапсець не завітав до Москви.
Ну, бачите, вони винайшли новий тактичний крок, коли вони не просто оголошують перемир'я, типа, а в односторонньому порядку. А ну, типа, спробуйте ви не виконати наше перемир'я. Таким чином, всьому світу вони будуть показувати, що хто веде. Хто в цьому, як ото Трамп каже, для танго потрібні двоє, ну от видно, що хто веде в цьому, вони кажуть 9-го, а ми от відзначаємо 8 травня. І День перемоги, і ми не святкуємо, а відзначаємо. Ми згадуємо полеглих, кажемо ніколи знову. І для нас це зовсім інше, ніж парад Побєдобєсія на Росії. Зовсім інше. Ми відходили своє на парадах. Тому, можемо 9 травня, але давайте 8-9, тому що 8 ми відзначаємо. Ну, Путін же скаже, ні, я тут веду. Я сказав 9, значить буде 9. А хто там 8? Нам по барабану. Ми, русські, рішаємо в усьому світі, коли буде перемир'я і на який срок. І оце Путін пред'явив. Трамп хлопає, дурілка картонна, що з нього взяти. Але ми, виходить, в такій ситуації, коли якщо ми не погоджуємося, ми типа вороги миру, але якщо ми погоджуємося, то ми просто робимо Путіну безпечне свято на один день, а з 0-10 числа вже все, поїхали по новій. І ми дійсно в такій ситуації, коли, Зеленському важко буде не погодитися і сказати, та ні, якщо з нами ніхто не домовився, там ми літім. А як це буде сприйнято тим же ж Трампом? Бачите, знову ж елемент, який Путін про перемир'я говорить з Трампом, а не з Зеленським. І навіть там, Путін гребує, це, понятно, це його теж фішечка, і якби це їхня тактика не помічати Зеленського, типа, не може же ж там говорить суверен, там один із 3 найвеличніших лідерів сучасності, з тим, кого Арахамія самозванно назвав найвеличнішим лідером сучасності. Тобто Владимир Владимирович і не мог говорити з Путіним, але він мог договорити, щоб там Лавров з Сибігою поговорили, там, чи ще щось, щоб самому не уніжатися до цього. Тут я беру в кавички це, тому що там хто б не був президентом в Україні, тобто якби це був навіть не Зеленський, на якого там навісить ярлик можна легітимний, там чи ще ж з будь-ким Путін би не став домовлятися, тому що він не вважає Україну рівною Росії, тому що президент України не може бути з точки зору Путіна рівним президенту Росії. Тому він домовився з Трампом про мир на 9 травня. І знову ж дав всьому світу, там, принаймні європейцям, зрозуміти, хто з ким мусить домовлятися про мир. І що України за цим столом перемовин не має бути. І це підкреслив Пісков. Там, ми оголосили мир на 9 травня, що не ясно. Все. Всі другі там, знають, що нам там ще щось погоджувати з Зеленським. Ты соглашаешься, значит, ты, в упряжке. Ты не соглашаешься, значит, ты разжигатель войны. И все, и выбора нет. Вот и все просто. Тактична ловушка. На жаль, так, це правда. Єдине, що треба з неї виходити і змінювати ситуацію, коли порядок денний для України виписує Кремль. І більше того, треба пам'ятати, якщо ти хочеш, щоб з тобою рахувались, створюй такі умови. Зараз Україна б'є доволі багато по Росії і влучає, це добре. Треба продовжити. Ти дуже класно сказав, туапсець в Москві, от ми б хотіли, да. От якщо туапсець зараз прийшов до Пермі, ми це бачимо, зараз якщо прийде до Москви, от це буде історія. І, до речі, величезна кількість відосиків з Туапсе, з Пермі, з інших міст, які поряд, з проханням «Ой, Вова, припини війну!» Це до іншого Вови, до речі, звертаються. «Припини війну, давай, виходь з України, виводь свої війська, Вова, навіщо нам на Росії та війна?» Оце найкраще, це суперова історія, це ржака. Але ти уявляєш, вони весь час думали, що цей бумеранг до них не долетить. І, до речі, тут зараз найцікавіше. Якщо бити зараз по оцим містам, Краснодарський край, Сочі, Туапсе, інше, росіяни, знаєш, чому почали це розуміти? Величезна кількість людей пише, а куди ж ми поїдемо відпочивати?
Їх налякала ситуація, що їх залишать без відпочинку. Війна їх Крим торкнулася. нельзя, тепер і в Сочі нельзя. Так, і війна їх торкнулася, і вони вдруг зрозуміли: «О, ти диви! Ой! Ті за 3 дні не взяли, а то абсець прийшов у гості». От тому це дуже цікаво. І одночасно з цим лунає така контроверсійна заява Дональда Фредовича. Давай так, Дональд Фредович вміє генерувати заяви, які вміють дивувати, розважати і визивати непозбувну бентегу. Але зараз він заявив, що війна в Україні може закінчитися, увага, раніше за війну з Іраном. Це пряма мова. Це говорить про те, що Трамп не бачить варіанту закінчення війни з Іраном, чи це говорить, що він просто приклав якісь там кулуарні зусилля, щоб війна з Україною закінчилась. Але я взагалі не бачу ніяких рухів в цьому напрямку. Навіть зверни увагу, Вітков з Кушніром не прилетіли до України. Нема про що говорити, нема про що домовлятися. То це говорить ще й про те, що нам варто готуватися до ще більших цін на паливо та на все інше? Чи просто чергова заява, як і, наприклад, та, яка була попередня, про те, що він закінчить війну за 24 години? Ну да, це з серії цих заяв. Єдине, що у нього воно в башки всплило, це може бути з огляду на те, що йому принесли, наприклад, показати картинку, що відбувається з економікою Росії, і, наприклад, сказали: Дональд Фредович, так Росія на останньому іздиханні. Росії треба, логічно там виходить з війни. Вони, правда, було би дуже банальним вираховувати тільки економічну ситуацію, да, а не враховувати фактор Китаю, наскільки Китай готовий допомагати Росії продовжувати війну. І саме головне, готовність Путіна продовжувати війну, наскільки він готовий там умовно кидати м'ясні штурми, вже там, коли будуть вони там в конному строю, в конному строю ми їх вже бачили, да, і на осліках ІА бачили, коли вони в лаптях побіжуть. Тому що якщо заходить в зиму, то їм же ж треба провести мобілізацію, а мобілізацію, значить, додаткових там 300-500 тисяч одіть-обуть, а одіть-обуть їх може тільки Китай, де взяти на це гроші, щоб не вийшло так, що вони в лаптях підуть, да? І на телегах в нові м'ясні штурми. От, і, мабуть, Трампу це показали, що там Росія не боєць, там, гляньте, вони там, вони як побита собака. І якщо там навпаки у них там прибрати нафтові долари, от те, що може їх зараз виручити, це те, що вони додатково до того, що вони би мали, матимуть плюс 2 мільярда десь доларів щомісячно, і чим довше війна, тим скоріше вони вийдуть на... по першому кварталу у них там страшенний недобор, а там 4,5 трильйона. Але цей недобор, будемо відверті, тому що березнева їхня маржа пішла вже в квітень. То ми по другому кварталу, от квітень, травень, червень, ми в липні побачимо, що вони, мабуть, якщо до липня буде продовжуватися війна, що вони дефіцит вирівняють. Але вирівняють. Ніхто ж не каже про те, що вони пішли вгору, вони вирівнюють дефіцит. От, але це може дозволити їм продовжити війну. Я, на відміну від Трампа, хоча я не вірю, що ця його заява щира, тобто я думаю, що у нього все ж міняється, і от останні, хто підійшли, йому запам'яталось, як ото по Штірліцу, там, остання фраза запам'ятається більше всього, да, там, йому сказали: так, Росії в економіці кирдик. І він запам'ятав і сказав: а може закінчиться і раніше. Тобто, по логіці когось з економістів Трампа, у Росії йдуть погані діла, і тому їй воювати не з руки. А Трамп не розуміє Росію, як і Україну, як взагалі геополітику не розуміє, глибинну, ментальну геополітику, що Росії по барабану, є у неї там економічний ресурс, чи немає, вона вже це довела, що вона не воює всупереч якійсь економічній логіці, всупереч. Тобто їм заморозка потрібна була ще в травні минулого року. І був у Путіна прекрасний вихід, оголосить, там було 80-ліття Побєди, сказати: діди воювали, победили, ми воювали, теж победили. Но Путін прозівав цю можливість. От, зараз всі кажуть, що да, Путіну погано. Але якби хтось сказав: ні, це те точно, що Трамп думає, я би сказав, що Трамп помиляється, і
ми залежні від війни в Ірані. От коли закінчиться війна в Ірані, і Путін зрозуміє, що і нафтовим грошам кирдик, що ОПЕК розвалюється, он ОАЕ вже виходить і каже, я не буду там погоджувати з вами, скільки мені добувати нафти, тому що ми можемо добувати 5 мільйонів барелів на добу, а ви хочете, щоб ми добували всього 3. Типа, не годиться. От, і ми будемо добувати 5. Там, типа, ми мали в виду все ОПЕК. От, і тоді, значить, буде гонка нафтових вливань, а значить, і ціна обвалиться там до 70 назад. І тоді, значить, Уралса ще мінус 20. Ну, чи 25 навіть, да, там дисконти. І того ми можемо там констатувати, що якщо ще й ціна на нафту обвалиться, то тоді Путіну точно 10 разів подумати, чим заходить в наступну зиму. І тоді ми можемо говорити, що, ну, можливо, Путін вимушений буде десь там до листопада почати дійсний процес заморозки, а не понтуватися, а давайте 9 мая, бо я так хочу. Ну, так. Подумаємо, побачимо, що буде далі. Єдине, що я можу сказати, що я не бачу поки що дійсно швидкого закінчення війни в Ірані, хоча причина, як не дивно, не в американцях. Причина саме в іранцях, вони там всередині величезний розкіл. Там дві групи, два лагеря, які один каже, війна до кінця, інші кажуть, у нас картки вже для 100% населення введені. Картки, у нас не вистачає людям їжі. З водою вже починаються проблеми. Тож в них проблема саме з забезпеченням. І якщо в них ще залишається якась зброя, то з їжею вона якби, ну, все дуже погано. І вони кажуть, твоє аргументовано, а ті кажуть, в ім'я Аллаха будемо, ну, в общем, там йдуть суперечки. Пам'ятаєш це? Розумні з красивими. От вони зараз сперечаються. Фанати з поміркованими, з прагматиками, да. Ну, фанати вже ждуть гурі в раю, а помірковані прагмати думають про не про рай, а про зараз. А Трамп вирішив просто чекати. От чекати, сидіти і чекати. І це, до речі, той самий випадок, коли ми спостерігаємо, що може дати результат. Бо він зараз не несе втрат, а всередині Ірана життя стає все гірше і гірше під тиском цього, аятоли вимушені будуть погодитися і розблокувати Ормуз, і погодитися на угоди віддати ядерну зброю. До речі, аятоли – це такі кончені, абсолютно кончені керівники країни, які довели її до такого стану. Я не виправдовую Трампа, але те, що робить Іран, це країна-терорист, нічим не краще, ніж Росія. Правильно. Яка вбила український літак, як то хтось забув в 2020 році, яка передала шахеди Росії, яка допомагала воювати проти України, яка підтримує терористичний режим братський собі Росії. Тому от там вони точно не ті, кому ми співчуваємо або якось підтримуємо. Навпаки, чим скоріше паде режим аятол, тим скоріше паде режим Росії, бо Росія тримається на своїх партнерах. І зараз відсутність взаємодії у них, ну, це шкодить Росії, це добре для нас. Тому спостерігаємо. До речі, всі намагання допомогти Росії Ірану закінчилися тим, що на Каспії, а в них кордон по Каспію, по морю, всі кораблі, які йшли, були знищені ізраїльською авіацією. Всі. Жоден корабель не прорвав цю блокаду. Ракети, дрони, схеми, допомога – все топилося. І навіть Машка Захарова через цю ситуацію істерику закатила, але це непогано. Скажи мені, будь ласка, запитання, яке я теж не можу тобі не поставити, тим більше це з того ж регіону. Ізраїль відмовився приймати російське судно з краденим зерном з тимчасово окупованих територій України. Це дуже добра новина. Здавалося, що це питання вирішено, але ж не все так добре. Поясню, про що йде мова. Так, з Ізраїлем ми дотисли. До речі, найцікавіше, що я цю тему підіймав. От я якраз скажу, почекай, майже місяць тому я підіймав цю тему на ізраїльському ТВ. І вони вимушені були писати на це запити в
Міністерство іноземних справ, вони писали в Генпрокуратуру, далі з'явилася стаття в Гаарець, де журналіст-розслідувач дуже жорстко звернувся до суспільство офігіло. І я тобі зразу скажу, там і політики, і суспільство взагалі про це ніхто не знав. Це маленький гешефт одної невеликої пацаватої групи. Але вибухнуло так, що зачепило Ізраїль. Всередині, щоб ти розумів, зараз через це атакують Бібі Нетаньягу. Він підставив країну. Хоча Бібі теж про це не знав, це вже нікого не хвилює. Ти знаєш цю історію. Все, він керівник, він відповідає. Тому дотисли. Ізраїль не взяв це зерно. Але Сирія і далі приймає це зерно з Росії, попри всі дипломатичні візити Зеленського. До речі, також підтверджують, кожен візит і спілкування з керівником Сирії, Зеленський не підіймає питання зерна. Дивно. А чому? А Єгипет взагалі зараз офіційно повідомив, що планує будувати хаб для цього вкраденого зерна, яке Росія краде на тимчасово окупованих територій, хаб на своїй території для продажу в Африку. Туреччина так само приймає ці балкери, і, до речі, Туреччина, як ніяка інша країна, впливає на Сирію. Чому Зеленський мовчить з цього приводу? Чому зникли заяви про те, що будуть накладені санкції? Чому мовчить про те, що відбувається? І що заважає йому підняти питання так гучно? Що з Ізраїлем можна, а з арабськими країнами чомусь язика у дупу? Що ж таке? От дивна ситуація, і я скажу так, що в мене недостатньо інформації, чому саме Зеленський так вирішив останнім часом подружитися з Туреччиною і сателітом її Сірії. В Сирії, причому його приймали по-царськи. Взагалі... Зараз 9 година, світла пам'ять всім загиблим воїнам, світла пам'ять всім, хто віддав своє життя за Україну, світла пам'ять всім тим і вічна пам'ять, хто поклав своє життя, щоб Україна існувала. Так, будь ласка, далі. Віть. Да, поїхали далі. Незрозуміла ситуація, чому Зеленський, як то кажуть, у цього було. І от чого я у тебе такий влюблений? От його вояж в мусульманські країни пояснюється з одного боку тим, що там ми можемо налагодити на після війни ринок збуту зброї. Хоча я думаю, що туркам якраз наша зброя не потрібна, їм потрібно, можливо, технології, підучитися, і вони самі. От, але тому зрозумілий був його вояж в країни Перської затоки. От, хоча теж ми бачимо, що там Абу-Дабі і Ріяд там не дружать, не дуже дружать, да, Емірати з саудитами. От, ну, принаймні, якось же ж треба пояснювати, ну, вихід Еміратів з складу країн ОПЕК. От, але, чесно кажучи, я не знаю, чому Володимир Олександрович наскільки вибудовує відносини з Ердоганом і Сірією. І у мене тільки тоді одна версія, що вони, ну, награбили, у них є там криптогаманці, і вони бояться, що їх десь по Європах будуть ловити. Ну, єдина країна, яка точно не екстрадує, це там, де сидять зараз шефіри, да, в Австрії, де сидить до сих пор Фірташ, там зняв собі номерок там, чи поверх і собі там живе. От, так само я думаю, що вони будують там свої запасні аеродроми, щоб там далі десь ховати свої гроші в всяких Оманах, в Абу-Дабі, в тому числі Сірія зараз така ще незрозуміла сіра зона. Ну, це моє таке, як то кажуть, припущення. Але в очі впадає те, що Зеленський стає, ну, якби намагається зблизитись з Туреччиною і Сірією. І тому він пред'яви їм і не кидає, там, типу, це можна там Ізраїлю кинути пред'яву, да? Можна там ще комусь. От, але не мусульманським країнам нинішнім. Вибач, але Ізраїль в цьому переліку на 13-му місці. Я уважно подивився, взагалі по покупці російського зерна. І навіть попадає в 20-ку тих, хто купував це крадене зерно. Я вважаю, бити треба по всіх. І по Ізраїлю, якщо він купує. Це треба, схему треба зламати. Але тут дивна ситуація. По Ізраїлю він відпрацьовує, по інших ані пар з вуст.
Оце той випадок, коли ми боремося з корумпантами чи протидіємо корупції як явищу. Да? І от тут хотілося б сказати, Володимир Олександрович, щоб не боротися у нас з якоюсь ізраїльською фірмою, давайте взагалі якось проб'ємо нормативну базу, щоб боротися одразу з усіма. Давайте ставити це питання там десь, там, в тому числі, щоб це був міжнародний примус до того, що все, що йде умовно з окупованих українських портів, там з Кадовська, з Севастополя, з Маріуполя, Бердянська, щоб воно не приймалось. Тобто, якщо ви загрузились в Маріуполі, ви не розгрузитесь ніде в вільному світі. Оце було би хорошо. Да. Ну, сподіваємося, для цього треба, так і буде, але для цього треба працювати. І тут, до речі, варто звернути увагу на тих осінтерів і тих, хто працює в цьому. Наприклад, от мені інформацію постійно підкидає Катерина Яресько, яка є одним з найкращих осінтерів в цьому напрямку, і вона її комунікує, висвітлює. І коли ми з нею взаємодіємо, досягаємо доброго результату. В будь-якому випадку я вважаю, що якщо держава хоче захищати свої інтереси і свої права, вона повинна демонструвати це не лише на словах, а й справами, і не вибірково, а повністю по всіх. І тоді буде результат, бо питань все більше і більше. Да. В будь-якому випадку і наша програма підходить до закінчення. Вікторе, хочу подякувати тобі за те, що ти був сьогодні в ефірі, відповідав на запитання. Скорішого одужання тобі і до зустрічі за тиждень. Так, тримаємо стрій. Па-па. Друзі, ви подивилися ефір. Я дякую вам, що ви сьогодні були тут. Я дякую, що ви підписалися. Нарешті поставили вподобайки. Поставили, прокоментували, що ви думаєте, звідки ви дивитесь. Поширили відео і порадили цей канал своїм друзям, сусідам, колегам, знайомим, коханим, коханцям, тим, кому ви радите, щоб вони знали більше. У будь-якому випадку, об'єднавши зусилля, ми можемо досягати результату. Ну і головне, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Це не слова, це факт. Поки є ЗСУ, України є майбутнє. Україна існує, якщо є ЗСУ. Не буде ЗСУ, не буде ані майбутнього, ані країни. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді справді все буде Україна. І не забувайте, якщо ви мовчите, то влада буде робити, що вона хоче. А якщо ви будете вимагати від влади відповіді і наполягати, щоб влада працювала як треба, то вона буде вимушена працювати не так, як хоче, а як потрібно державі. Тож вимагайте і наполягайте. І не забувайте запитувати, то хто ж такий Вова? Ми маємо право почути відповідь від Вови і Андрія. Маємо. Дякую, що дивилися. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Па-па.